Всім привіт! Є в нас клієнти, які хотіли купити рекламний інструмент, потім змінювали думку і знову хотіли придбати налаштування, але ставали заручниками особистих обставин. І налаштування реклами вкотре відкладалося. Але є й такі клієнти, які приходили максимально налаштованими на співпрацю, оперативно купляли всі можливі налаштування, а зараз лише пожинають плоди нашої співпраці. Одним із таких є власник інтернет-магазину біжутерії. Цей клієнт прийшов до нас ще в червні 2020 року. За цей час придбав всі можливі інструменти, а саме оптимізація Google Shopping, реклама в Facebook, налаштування Капі і в цьому році Performance Max. Причому клієнт придбав кожен із названих інструментів для обох своїх магазинів. І якщо іноді роботи з клієнтами буває нелегкою, то в цьому випадку все було максимально просто і зрозуміло. У клієнта до нас була повна довіра, а в нас бажання якісно налаштувати рекламу. Тому зараз я вам презентую результати реклами цього магазину біжутерії та продемонструю цифри, на які вийшов власник цього магазину. Перше, що хочу вам показати, це цифри за минулий рік розумної компанії за 2 місяці. Отже, ви можете побачити, що за 2 місяці роботи розумної компанії вона витратила 24 225 гривень, отримали 504 замовлень на суму 138 222 гривні. Вартість однієї конверсії складає 48 гривень. Частка рекламних витрат 17,5%. Переходимо до компанії Performance Max, яку ми налаштували в цьому році. Покажемо вам результати також за період 2 місяці. Отже, ви можете побачити, що за 2 місяці роботи Performance компанія витратила 18 210 гривень, отримали 705 замовлень на суму 191 926 гривень. Вартість однієї конверсії складає 25 гривень. Частка рекламних витрат 9,4%. Зараз ви можете зупинити відео і порівняти самостійно результати минулого і цього року. І побачити, що в цьому році результати значно кращі з компанією Performance. Чому я так акцентую на цьому увагу? Якщо ви починаєте працювати з рекламою і вам здається, ніби від реклами немає сенсу, то ви просто дали замало часу рекламі проявити себе чи встановлювали занизький бюджет для вашого товару. Чим більше працює реклама, тим кращі результати. А також не забувайте про те, що потрібно порівнювати ціни з конкурентами, працювати з сайтом та асортиментом магазину. Хочу закріпити цей кейс тим, що покажу вам результати перформансу за 5 місяців. Ви можете побачити, що за 5 місяців роботи перформанс компанія витратила 43 854 гривень, отримали 1750 замовлень на суму 447 554 гривні. Вартість однієї конверсії складає 25 гривень, а частка рекламних витрат 9,8%. На цьому все. Вдалих продаж і дякуємо за увагу!